Ось. І, ну, ось послухайте, що з цього вийшло. Під землею в полі мешкають бійці, у печі дробина догора. Сплять в окопах темних спокою творці, та на фронті спокою нема. Вже не перший місяць люди на війні, та скорбота хлопцям не дає. Нескладний дитячий малюнок на стіні радість і наснагу нам дає. Вже давно набридла всім ота війна, а уж білий душу заспокоїть. У бліндажах холодних солдата зігріва дотик серця дитячою рукою. Дитячою рукою.